Україні європейське майбутнє, відтак і освіту за західними стандартами. Так вирішили урядовці, і профільне міністерство вже окреслило напрямок своєї роботи на найближчі 10 років. На мою думку, документ достатньо революційний. В ньому багато, можливо, не для освітян, та й для освітян, пропозицій сміливих. Якщо говорити стисло, пропонується формат європейської освіти. Це якщо говорити дуже стисло. Але разом з тим, на мою думку, концепція розвитку освіти до 2025 року має в собі, в такому вигляді, яка вона є сьогодні, абсолютно відсутня економічна основа. Тобто не прораховані ті зміни, які пропонуються. Абсолютно кидається в очі відсутність юридичних узгоджених моментів. Зміни в системі потрібні, кажуть освітяни, але не в такому вигляді. Мовляв, в нинішньому форматі реформа освіти зменшить і без того мізерні вчительські заробітки. А втілення всього задекларованого Міністерством освіти влетить державі в бюджетну копієчку, якої в скарбниці і без того катма. Україна прагне в Європу, і це прогресивні зміни. Багато зараз питань, які піднімаються. Піднімається питання в розрізі того, як ми будемо пристосовані до цих змін і, відповідно, чи Європа сприйме нас. Тому нам і стоїть питання підготувати наше підростаюче покоління, так, щоб воно могло адаптуватися, відповідно, в тих сферах. Але питання дуже конфліктні, і їх рішення вимагає багато рішень інших проблем. Перш за все, якщо взяти Європу, їхня освіта була встановлена десятиліттями і давно встановлена, враховуючи ту матеріальну базу, яка відповідно в них є. Учителів забирають доплати, учителів забирають, підвищують педагогічне навантаження до 22 годин, учителів забирають такі обов'язкові виплати, як доплати за класне керівництво, за зошити. Тобто вчителі, бо вчительська зарплата, вона є посадовий клад і доплати. І якщо забрати всі ці доплати, то вчительська зарплата мало не мінімального розміру. А вчитель молодий, який має, не має стажу великого педагогічного, то він має мінімальну заробітну плату. І профспілка працівників освіти обурена діями уряду. Концепцію скоригують в процесі її втілення, вважає міський голова. Я думаю, в процесі цих перетворень буде купа мітингів, забастовок, демаршів. Це все буде мінятися. І тому зараз вам сказати в державі, як воно буде, ніхто не скаже. Навіть ті, хто планує. Політики вже прогнозують, якщо до освітянських пропозицій, напрацьованих в актових залах в столиці, не дослухаються, буде, якщо не вчительський бунт, то точно освітянський майдан. Дмитро Леонтьєв та Володимир Захаров. Новини Рівного.